Вітаю вас! В ефірі щоденна інформаційно-аналітична програма «Комп'ютер X». Коротко про основні теми сьогоднішнього випуску. Харків стає об'єктом дослідження культурологів. Інформаційні технології вирішують стратегічні проблеми української держави. Що роблять з тими, хто грає не за правилами? Саме Харків до цього часу називає себе першою столицею не тільки радянської України, а й незалежної України. А яким було це місто у далекі 30-40-ві роки? На ці запитання відповідали учасники конференції, яка була проведена на честь професора Юрія Бойка-Блохіна. Харківський університет нещодавно приймав у себе цікавого гостя. Юрій Бойко-Блохін, професор Мюнхенського університету, прибув сюди для участі у конференції «Харків 30-40-х років. Література, мистецтво, культура». Йому, власне, і був присвячений цей форум науковців Східної України, адже саме цього року у Європі відзначається 70-річчя наукової діяльності професора Бойка-Блохіна, відомого літературознавця, якого, втім, більше знають на Заході, ніж на Батьківщині, зокрема і у його рідному Харкові. Харків дуже розрісся. Я був в Харкові уже 4 роки тому, і за цей час я помічаю певний поступ. Клопіт по організації цієї конференції взяла на себе фундація імені Ольжича, зокрема пані Ольга Бронникова, редактор харківського журналу «Український засіб». Така конференція дуже потрібна для Харкова і дуже важлива. Я переконана, що вона, можливо, не радикально, але потроху змінить атмосферу Харкова. Бо ця конференція, поза тим, що вона призначена до ювілею професора Юрія Бойка-Блохіна, охоплює, кожна її тема торкається якоїсь ділянки життя Харкова 30-40-х років. Не пройшла ця подія повз увагу і харківської міської влади. За клопотанням міського голови Михайла Пилипчука, професора Бойка-Блохіна прийнято до Всесвітнього клубу почесних громадян цього міста. Тепер разом з російською актрисою Людмилою Гурченко до цього клубу належить і цей вчений, якого війна примусила залишити рідний Харків ще 1943 року. Тепер поважного віку професор виглядає екзотичним острівцем колишнього Харкова. Харкова Леся Курбаса та Миколи Хвильового, Елана Блакитного та академіка Багалія. Це острівець, але, мабуть, не колишнього життя, а майбутнього життя. Це постать з перших рядів українського літературознавства ХХ століття. Я говорив у своїй доповіді, що його діяльність тотожна діяльності великої науково-дослідної установи. Настільки розмаїтими і глибокими є його праці, розмаїтими наукові інтереси. Разом з самим професором до Харкова прибула його дружина пані Блохин-Тетерина. Вона презентувала книжку вибраного творів чоловіка і зробила цікаву доповідь про дослідження Бойком-Блохіним творчості Лесі Українки. А взагалі, коло тем його праць визначав тоталітарний радянський уряд. Тобто ті літературні імена, які активно спотворювались в СРСР – Шевченко, Франко, Хвильовий – відроджувались вільним словом Блохіна. І тепер стали реальністю українознавства Німеччини, Італії, Голландії. Тільки чи стала реальністю для нас самих наша культура? Треба використовувати зараз і використовувати планомірно визначні роботи визначних науковців, які розсіяні в західньому світі. Вони дадуть ті підстави, духові підстави, на яких ми можемо регенерувати психіку українців і дати їм відчуття, що Україна – це є неминучість, суспільство мусить поволі під тиском нових ідей переростати в нове, вільне, але дисципліноване суспільство. Для Бойка-Блохіна суспільна дисципліна – це такий стан громади, де кожен почуває обов'язок і перед країною, і перед своєю історією, а зрештою – перед самим собою. І сьогодні, у його 89 років, він може спокійно сказати: «Я жив не для себе, я жив для України».
Тільки чи справді про це дізнався у ці травневі дні багатомільйонний Харків?